Діти зібралися у залі Палацу кіно о 12-й годині. Мар'яна Марець, координатор акції, зачитує прізвище, після чого дітям вручають подарунки. 12-річний Назар Коменда каже, відкриє наплічник з подарунками вдома. На вручення прийшов разом з батьком. У мене троє діток, і всі запрошені сьогодні. І дуже приємно, що є така організація, яка займається таку акцію, які проводять, охоплюють всіх дітей, воїнів наших, які воюють на сході. Дуже хочу подякувати організаторам даної акції. Діткам тим, що збирали. Так, і дітям. Отримав подарунок і Роман Оберишин, син учасника АТО Михайла Оберишина. Протягом 3 років дислокуємося в місті Попасна Луганської області. Територія нашої діяльності – це переважно 100 кілометрів фронту передової. І наш організатор, наша військова служба правопорядку, ми забезпечуємо правопорядок в даних територіях. Вчора буквально передзвонили, сказали, що запрошують нас на сюди отримати подарунок для діток наших. Дуже, дуже приємно, що наша діаспора з Канади, з Сполучених Штатів Америки також залишається небайдужою. Олена Лаврушко, дружина учасника АТО Юрія Лаврушко, прийшла за подарунком для своєї 3-річної донечки Анни. Не забувають про наших військових, не забувають про їхніх дітей, не забувають про те, що вони дехто віддав життя, дехто віддав дуже багато часу. Наприклад, мій чоловік не бачив, як народилася ця дитина, тому що він на цей момент був зайнято. Усі подарунки адресні. Їх формували за списками з прізвищами дітей, розмірами їхнього одягу, взуття, захопленнями, потребами, розповіла голова Тернопільського осередку спілки української молоді Леся Голик. Ми подаємо списки з вказанням віку дітей. Очевидно, що це не може бути там розмір чи якісь такі інші дані, але тому діти намагаються, якщо це дівчинка, то відповідно якихось більше там дівчачих речей. Якщо це хлопчик, то це може бути і футбольний м'яч, і якась канцелярія. Тобто різноманітні подарунки. Ми отримуємо всі подарунки, звіряємо їх по списку і тоді вручаємо їх дітям. По-різному відбираємо людей, дітей для участі в цій акції. Перші роки це були діти вимушених переселенців і діти з родин військових. Також ми особливу увагу приділяли дітям з особливими потребами. Цього року це родини військових, які не брали участі в акції «Теплом зігріємо серця» попередні 4 роки. За цих 5 років ми, члени спілки української молоді, підготували 9,5 тисяч подарунків на загальну суму 275 тисяч доларів. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини.